Точно з якою метою вони розклеюються, але те, що це провокації централізовані, то це факт. Тому що перші такі листівки з'явилися в місті Києві днів 3-4 тому. Потім вони були виявлені в інших обласних центрах. І це не з сьогоднішнього дня, а з позавчора вони почали з'являтися в місті Вінниці. Тому можна сказати з впевненістю, що є якийсь деструктивний, раніше є якийсь центр, який водить цю деструктивну роботу веде. З якою ціллю? Ну я не думаю, щоб з ціллю збити там якийсь рейтинг правого сектора. Я думаю, що більше, щоб навести паніку.